50-річним військовим Володимиром Семеркою прощаються в Домі печалі. Чоловік був солдатом мотопіхотного батальйону. Сім'ї військовослужбовця вручили грамоту пошани та скорботи і державний прапор. Провести в останню дорогу бійця прийшли рідні та друзі. Ольга Вівчарик каже, Володимира разом з її чоловіком призвали у лютому цього року. Володя був для нашої сім'ї дуже великою підтримкою, тому що він такий, моя дочка казала, що він як цей вікінг з таким сонячним кольором волосся, здоровий, з надзвичайно добрим серцем. І він нас постійно підтримував. Він постійно був на якомусь позитиві. І я йому надзвичайно дякую, так як священник казав, за його служіння. Це велике служіння, це велика така жертва. Хай він з Богом спочиває. Я його люблю, при тому, що ми зналися буквально пару зустрічей, але людина з якимось таким щирим серцем, з відкритим серцем. Чоловіки наші мріяли, що після перемоги ми зустрінемося. Зустрінемося і подякуємо, що нас доля звела. Брат Володимира Богдан Семерко розповідає, чоловік загинув 17 серпня на Бахмутському напрямку. Так мені казали, що він пішов за пораненим, щоб витягнути, і тут зверху кинуло. Поховали захисника на алеї героїв Миколаївського кладовища. У чоловіка залишилися дружина та двоє синів, каже мама Володимира Анна Семерка. Він йшов, бо має двоє дітей, він йшов захищати своїх дітей, дружину, родину. Герої не вмирають! Герої не вмирають. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.